розслідування встановлено, що ліквідатори і в темі, і в долі. Працівники Держбюро розслідувань заблокували розкрадання майна південної виправної колонії номер 51. Йдеться про вивезення металобрухту вартістю понад 223 мільйони гривень. Нагадаємо, держустанова перебуває у стані ліквідації. Частина її майна має бути приватизована. Цікаво, що злочинну схему організували спільно керівники ліквідаційної комісії і працівники Одеської виправної колонії. Зловмисники незаконно демонтували металеві конструкції та обладнання для продажу. Через оборудку держава могла втратити майно на сотні мільйонів гривень. Проте, за клопотанням слідчих ДБР, у жовтні 2021 року суд наклав арешт на комплекс приміщень та споруд південної виправної колонії. Досудове розслідування триває. Встановлюються всі причетні до протиправної діяльності. Нагадаю, у 2019 році в колонії стався бунт ув'язнених через невдоволення умовами утримання. Після цього було прийнято рішення законсервувати цей заклад пенітенціарної системи. Раніше міністр юстиції Денис Малюська запропонував продати низку старих колоній, щоб заробити гроші на побудову нових за межами міст. Одеська колонія номер 51 потрапила до приватизаційного списку, проте всі три акціони у поточному році не викликали цікавості у потенційних інвесторів. Цікаво, що фонд держмайна виставляв об'єкт на торги із стартовою ціною саме у 223 мільйони 250 тисяч гривень. Тотожні нині заподіяні державі шкоді.